Вітаю! Я Рильський Даніїл, слухач Роменської секції МАНС біології, підготував банер, провів опитування і тепер маю бажання розповісти вам про результати та власні висновки. Розповідь умовно поділив на три етапи. Цей розподіл ви можете вбачати навіть на банері. Поговоримо про основне. В чому полягає мета? Відповіддю на це питання є визначення, який вплив має навколишнє середовище на емоційний стан учнів ліцею. З цього ж переходимо до наступного, не менш важливого питання. Актуальність. Чи є робота актуальною? Відповім відверто. Так. Дослідження впливу навколишнього середовища на емоційний стан учнів допоможе розробити рекомендації щодо створення сприятливих умов для навчання та розвитку учнів. Емоційний стан учнів є важливим фактором, який впливає на їхню успішність у навчанні та загальне самопочуття. Учні, які відчувають себе щасливими та задоволеними, краще навчаються та досягають більших успіхів у житті. Предметом дослідження є безпосередньо вплив навколишнього середовища на емоційний стан здобувачів освіти, а об'єктом є учні ліцею, в котрому я навчаюсь. Кожне середовище є важливим, але ґрунтовним у всіх питаннях я вважаю саме сім'ю. Для емоційного розвитку вам допоможуть товариші. В той час, коли злиттям у соціум більше підходить навчальний заклад, надалі будемо називати його школою задля зручності. Для цієї роботи я створив анонімне опитування у спілці з 70 чоловік на початку опитування та на момент фіксування цього відео 95 осіб. Чому саме Telegram? Я його обрав, адже сучасні діти використовують саме цей месенджер та знають, що він є одним з найанонімніших. Всестороння, тим паче у опитуваннях. Брали участь діти з 5 до 11 класу, що дасть більший спектр задля осягнення можливої проблематики. Відомо було, що далеко не кожен натисне на кнопку. Тому під ілюстраціями я зазначив відношення переглядів щодо відповідей. Не можемо сказати, відповіло більше вихованців зі старшої чи середньої шкільної спільноти, адже все було все-таки анонімно. Підсумовуючи, можемо сказати, що більшість людей, взявших участь у голосуванні, вважають, що все-таки навколишнє середовище має вплив на їх стан та особистість. Також для більшості друзі та знайомі є основоположними у приємному середовищі, а школа, навпаки, викликає дискомфорт. Можливо, у нашому закладі потрібно змінити загальну атмосферу та простежити поведінку дитячого оточення, адже це найбільш вживані варіанти у опитуванні під номером 4. На цьому все. Дякую. Ви можете продивитися банер, там зазначені всі цифри, через котрі я і зробив такі висновки. Дякую.